Винесли все, що попало під руки. В Чернівцях в 15-му гаражному кооперативі «Надія» обікрали один з гаражів. Злочинці вкрали особисті речі власника на суму понад 20 тисяч гривень. Постраждалі вважають, то недогледіла охорона. А от працівники кооперативу думають інакше. А тим часом поліції відкрили кримінальне провадження. Подробиці справи розкаже Діана Бубряк. Понад 8 років Петро Івасько зберігає у цьому гаражі свої речі. У ніч з 27 на 28 липня бокс обікрали. Здобичу зловмисників стали цінні інструменти. Електрогенератор. Винести його одному було би важко, значить повинно було би нести два чоловіка принаймні. Друге, син купив у упаковці і ще знаходився зварювальний апарат. Акумуляторні батареї – дві. Та злочинці були перебірливими. Компресор, який був підготовлений в гаражі, і домкрати, пила зварювальна. На момент, коли приїхала поліція, вони були підтягнуті в гаражі до цього всього. На місце злочину приїхала поліція. Вона і встановила, що невідома особа шляхом підбору ключа проникла до одного з гаражних кооперативів, що розташований на одній з вулиць міста Чернівці, звідки таємно, умисно, протиправно з корисливих мотивів шляхом проникнення викрала особисті речі, завдала матеріальну шкоду на загальну суму 24 тисячі 800 гривень. Петро Іваськов каже, організація порушила свій статут, бо не забезпечила охорону гаража. В даному кооперативі світло на ніч відключається. Відключення світла на ніч не дає можливість камерам, які є, які ставлять власники гаражів для своєї безпеки, не працювати. Охорона повинна реагувати не на те, що вони кажуть, собаки не гавкали. Щоб дізнатися, хто і як охороняє кооператив «Надія», ми пішли до пункту вартових. На робочому місці – нікого. Тож зателефонували за номером, який розміщений на вікні приміщення. Я не можу, бо я зараз на вогу, я буду десь через 3 години. А є хтось на місці з охорони зараз у вас? Нема нікого з охорони. Голова управління індивідуальних гаражів стверджує, охороняють гаражі постійно і надійно. У нас постійно на місці, і навіть хто заходить на територію, ми зразу інформовані і знаємо. Зараз у нас скоро будуть взагалі камери. Неодноразово я підходив туди в гараж, син приводить якихось посторонніх людей, хлопчик, я кажу, де власник, буде, зараз буде. Чоловік має свою версію щодо крадіжки у 147-му гаражі. Той гараж такий ветхий, що туди ніхто би не заходив, тільки міг своїх зайти. Посторонні туди не заходив, бо то, що то незрачний гараж. Якщо йдуть на гараж грабувати, то йдуть там, де товарики завозять чи ще щось. З цією версією постраждалі не погоджуються. У мене є відеореєстрація, у мене є камери спостереження, які були зняті чітко. Я можу навіть на мобільному зараз показати, де я був цей час. Якщо голова кооперативу каже, що я причетний, будь ласка, я згоден, хай подає на мене, куди потрібно, відповідні органи, я доведу свою правоту. Охоронці кооперативу приїхали у гараж, проте спілкуватися з нами відмовилися. І поки постраждалі та голова управління індивідуальних гаражів самотужки намагаються розібратися у справі, поліція відкрила кримінальне провадження. Проведено по квартирний обхід, по дворовий обхід та вилучено в порядку статті 93 КПК України всі можливі відеозаписи з камер відеоспостереження в районі вчинення злочину. Проведено бесіду з працівниками охорони та опрацьовано всіх працівників охорони. Хто з них правий, а хто винний, покаже розслідування. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.